1 вересня 2020 року оплата навчання для контрактників зросте і передбачається, що це буде понад 20 тисяч гривень в середньому. Ну і сьогодні ми поспілкуємося про те, що треба накопичувати гроші для навчання дитини ще з маличку, ще з початку її народження. І сьогодні нам розібратися у всій цій темі, як правильно і як потрібно накопичувати кошти вже з дитинства, з народження. Нам сьогодні допоможе фінансист Федір Марков. Доброго ранку. Доброго ранку. Тож, чому потрібно накопичувати кошти саме з народження, спочатку з народження дитини, а не, наприклад, за рік до вступу у вищий навчальний заклад? Якщо ви заробляєте близько 50-100 тисяч гривень на місяць, ви можете починати заощаджувати, коли дитині 16 років. Але якщо ми будемо чесні, більшість все-таки нашого суспільства, більше українців, вони заробляють близько 10-12 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про те, що сьогодні, про те, що ви сказали, 20 тисяч гривень в рік – це навчання, плюс потрібно ж дитині щось їсти, десь треба жити, так? Це може бути 1500-2000 гривень на місяць. І ми маємо суму в 40-50 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про бакалаврат – це вже 200 тисяч гривень, на магістратуру – ще дорожче. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваша дитина навчалася там, де вона хоче, а не там, де є бюджетні місця і невідомо, чи вони будуть на певній спеціальності, треба робити вже це наперед. Як тільки дитина народжується, як правило, батьки думають про якісь нинішні проблеми, так? Треба купити багато всього і не завжди коштів вистачає. Хто буде думати про якесь там вищу освіту для своєї дитини? Дитина дійсно поки маленька, конкретно на її потреби якісь у конкретному віці витрачаються кошти, так. І, напевно, думки всі навколо цього у батьків. Так. А треба думати про навчання. Наперед. І дуже часто батьки навіть не розуміють, що є багато речей в дитині, які не потрібні. Наприклад, може бути непотрібне? Якісь іграшки, да? Тобто дитина може дня погратися і більше вже їй не цікаво. Коли приходять гості, наприклад, да? Треба щось принести, то може принести їй якусь невеличку розвивайку, розмальовку, а все що інше дати батькам грошима, да? Тобто це не навчання. Такий собі вклад від гостей на майбутнє дитини, так? День народження, можливо, там День Ангела, будь-які інші свята. І батьки можуть вже відкрити дитині якийсь накопичуваний фонд. Для того, щоб дитина у свої 18 років ці кошти зняла і вибрала той університет, де вона хоче навчатися. І не обов'язково він може бути в Україні, він може бути за кордоном. Скільки ви порадите відкладати щомісяця на навчання дитини? В залежності від того, скільки ви заробляєте, це перший момент. І другий момент, де би ви хотіли, щоб ваша дитина навчалася. Треба подивитися, скільки коштує взагалі навчання в Україні. Якщо ми говоримо, це близько 50 тисяч гривень на рік. Якщо за кордоном є, я знаю, що навчальні заклади є безкоштовні деякі. Да? В Німеччині, наприклад, там безкоштовна вища освіта. Але проблема в тому, що там потрібно жити так само. Тобто ті ж саме 1000 там, євро, 1,5 в місяць, це на рік, да? Близько 10 тисяч євро треба дитині дати для того, щоб вона жила за щось. Так? Так. Одразу, якщо це 10 тисяч євро, ви подивіться, скільки це сьогодні в гривні, да? Там близько там, 300 тисяч гривень, умовно. І скільки років вашій дитині? Якщо 6 років, якщо 10 років, ви дивіться, яку суму варто відкладати. Ми можемо починати так, щоб вам не було важко, скажімо, 10% від доходу, або 5% від доходу вашого, так? Місячного, скажімо так. Це може бути там, 1000 гривень, 2000 гривень на місяць. Можна відкрити дитині депозит. Депозит на рік, на два, і постійно його продовжувати і не знімати. І важливий момент – це залишити капіталізацію. Тобто, щоб відсотків від вашого депозиту не знімати, а докладати до основного, накопичувати. Да. Можна взяти дитині поліс накопичувального страхування життя. Від 0 років до 18. Тільки дитина зможе ці кошти забрати у 18 років. Навіть не ви особисто, а дитина тільки зможе ці кошти забрати. І це таким чином і такий бар'єр, щоб батьки не лізли, наприклад, однозначно. До коштів дитини. Батьки підписали, що тільки у 18-річчя, у повноліття дитина може забрати це ці кошти. Це такий суперподарунок буде. І батьків не буде, знаєте, якісь тимчасові проблеми. Ми зараз візьмемо, знімемо депозит, а потім тобі, Сашко там, чи Петро, ми тобі потім накопимо. Але дуже часто такого не відбувається. Дуже часто, якщо ми знімаємо, вже потім важко щось знову починати. А дитина росте, час летить. І якось дивитися своїм дітям в майбутнє і сказати, вибач, я трошки забагато витрачав, тому йди вчитися там, де є бюджетне місце. Якось не дуже зручно, правда? Хотілося, щоб дитина вчилася там, де вона хоче, так, навчатися. І дуже важливо спланувати її оточення, тому що оточення буде її або підтягувати, або трошки гасити. Якщо це якийсь університет, ви бачите, що слабенький, як правило, він може бути дешевий, так, є бюджетне місце, але краще дитину віддати там, де є
більше людей, більше молоді, більше активної молоді. За рахунок цього оточення ваша дитина буде рости. Знову ж таки, отаке запитання. А де краще зберігати кошти для того, щоб накопичувати? От ви кажете про депозит. Чи це банк має бути? Чи все-таки можливо також вдома відкладати? Чи коли вдома відкладаєш, можливо, більші ризики, що можна витратити? Ви правильно говорите. Якщо вдома відкладаєш, ти знаєш, де вони лежать, як правило, на будь-які потреби. Ой, потім докладу, зараз треба, там готівка чи ще щось. І гроші знімаються. Якщо ми говоримо про депозит, непоганий варіант, дуже легкий, при тому, що дитина 6-7 років, наприклад, вже може трошки розуміти сама, що таке фінансова грамотність. Є певні книжки для молоді по фінансовій грамотності. А з якого віку, між іншим, дитині можна давати вже такі книжки читати? Рекомендують близько 8-10 років. Наприклад, Бодо Шефер написав книжечку «Пес на м'ямані». Там про дівчинку Кіру, яка вчилася відкладати гроші. Тобто там в такій в розважальному так. такому стилі написано, і дитина зрозуміє. Зрозумів. В неї був пес, який вмів говорити і вчив її, як поводити себе з грошима. Потім Кіра вчила своїх батьків, як це правильно робити, на якусь певну мету. Дуже часто діти цьому навчають. І я думаю, що ваша дитина скаже дякую за відкритий її рахунок. Так, може бути банк. Дійсно, це може бути банк депозит. Але про те, що я вже говорив, що може бути компанія за страхування життя. Це не ті страхівки, які ми страхуємо автомобілі чи нерухомість. Тобто там є накопичуваний фонд, і ваша дитина ще захищена медично. Тобто травми, переломи, госпіталізація, можливо, якісь критичні хвороби, онко і так далі. Тобто це компанія бере на себе. І крім того, ви ще накопичуєте кошти. І якщо якась трагедія відбувається, чи форс-мажор з батьками, так, якась відбувається, то дитина все одно отримує кошти у 18 років, коли їй буде 18 років, і вона зможе за цими коштами вже навчатися там, де вона захоче, бо батьки попіклувалися. Таке працює за кордоном. Запрацює за кордоном в Україні. Yep. Я так, наскільки я спостерігаю, ще не дуже популярна ось така схема. Так, у нас більше навіть в банки йдуть, не в страхові компанії. Так, тому що поки що недостатньо знань, немає досвіду від батьків. Якщо ми говоримо про страхові компанії за кордоном, це може бути 100, 150, 200 років. Вони вже там, тобто кількість поколінь, да, розуміють, що це таке. Для нас це поки що нове. Після держстраху з Радянського Союзу люди перелякані, але треба розуміти, що час розвивається, тому спокійно просто вибрати яку компанію. Це, як правило, може бути з іноземним капіталом, як правило, там більше довіри до них йде, да? Вони більш професійні, у них більше 100 років досвіду. Там може бути спокійним за ваш капітал або капітал вашої дитини. Капітал нашої дитини краще зберігати у якій валюті? Що б ви порадили? Гривня, євро, долар? Бажано в трьох. Якщо є можливість в гривні починаєте, якщо ви заробляєте в гривні, да, то відповідно починаєте в гривні. Якщо є можливість, відкладаєте в доларах і в євро. Тут проблема в тому, що більшість українців, хто кажуть, зберігають гроші в спогадах. Знаєте, десь, тобто вони їх витрачають постійно. Не настільки важлива, яка валюта, важливо, щоб ви їх все-таки починали зберігати. І чому я говорю про те, що відсотки не знімати, тому що інфляція по чуть-чуть, потрошки може все-таки обезцінити ваші кошти. Але і в долари є інфляція. І в євро є інфляція, да, розумієте? Тобто так, тут і дійсно, треба якось передбачувати, напевно, всі ризики. І зараз такий час, що навіть, може, людина навіть не довіряє конкретному банку. Чи можна було б в різних банках тримати ось такі рахунки? Обов'язково в різних. Максимальна сума до 200 тисяч гривень разом з відсотками. Тому що сьогодні фонд гарантування вкладів компенсує, якщо з банком щось трапляється, до 200 тисяч гривень, не більше. Тому кілька банків треба мати, звісно. Кілька банків і різна валюта, і різна для того, щоб бути впевненим, що все буде добре, так? Максимально, і, да. Різні. І знову ж таки, нас глядачі дивляться, які, можливо, от вперше чують таку інформацію, що треба все-таки накопичувати кошти саме з народження дитини, а не потім. А якщо дитині вже 6-10 років, чи буде це дієво така схема? Часу менше. Треба більше себе десь вжати, але хоча б на перший, на другий курс дитині можна накопичити. Обов'язково накопичувати на весь бакалаврат на 4 роки, хоча б на перший курс. Далі, як правило, дитина може десь включитися у підзаробіток. Та, тобто студенти заробляють, якщо мають бажання, зараз є купа можливостей, як правило, з другого, може з третього курсу вони вже заробляють гроші. Тому хоча б накопичити на це не перший курс. Хоча. Як себе все-таки організувати, як навчитися відкладати? Люди звикли, ми вас зустрічали попередньо в нашій студії, так. І ви часом казали, що от просто витрати на каву, так, людина йде попити каву, а щодня гроші якось так от самі собою розлітаються. Як себе привчити до
якогось такого порядку фінансового? Перший момент – це вибрати правильну установу без права розривання договору. Наприклад, в страховій компанії, якщо ви починаєте відкладати, перший рік-два ви нічого не візьмете. Вам нічого не повернуть. Це робиться для того, щоб ви гроші туди і не пішли забирати. Це перший момент. Другий момент. Коли ви п'єте каву, робіть таке, знаєте, сам з собою такий діалог. Якщо я зараз вип'ю там не одну чашечку, а там дві-три протягом дня, я свою дитину залишу без освіти. Я свою дитину залишу без нерухомості, да, без квартири. Вона буде знімати років 10, напевно, ще після університету. Ну, здається, кава, да. Вона ж така, от я хочу вам з вами так дискутувати. Вона ж така недорога. Ну, буквально там, ну, 15 гривень. На день. Ну, так, так. Помножити на кількість днів. 365 у рік, скільки це буде в гривні? Розумієте, так? Да? Розумію. Копієчки до копієчки і буде якийсь капітал. Хоча б трошки починати. Тобто треба починати з себе, з маленького, і лише тоді ми вже побачимо результати. Коли є мета. Коли вам є потрібна мета, і тоді ви захочете відкладати. Якщо просто так відкладати, завжди переборить бажання зараз, тут і зараз. А якщо у вас є якась мета, тоді у вас є шанс все-таки на цю мету, ну, відкласти гроші. Ну і знову ж таки, на завершення, так як ми говоримо про дітей, ми говоримо про те, що треба накопичувати гроші на навчання для дитини. Ну і ви вже, звісно, сказали, назвіть зараз ще раз ось цю назву цієї книги, щоб діти самі вчилися накопичувати гроші. Як їх до цього причити? Тому що діти, вони бачать таке різноманіття іграшок, солодощів і всього, що їх оточує, розваг, і вони хочуть витрачати кошти. Як навчити дітей самих економити? Чудова книжка Бодо Шефер, автор, «Пес на ім'я Амані». Для підлітків є книжка «Багата дитина, розумна дитина» Роберт Кіосакі. Це близько 14-15 років, трошки для старших. Діти вже починають розуміти. У мене приклад племінниці, яка хоче телефон, але в неї є мета. Скільки років вашій племінниці? 8. 8 років? В неї є мета, вона хоче телефон. Батьки сказали, ми тобі трошки дамо, а далі накопичуй. Прийшли гості, відклали, вона прийшла, дядя, дивись, я вже собі відклав трошки грошенят на свій телефон. Розумієте, 8 років. Вона розуміє, звідки гроші беруться. Не просто так даються батьками, а вона сама, і вона горда за себе, що вона це сама робить. Що ж, дякуємо вам за зустріч, дякуємо за такі поради дієві щодо того, як накопичити гроші для того, аби дитина навчалася у тому вищому навчальному закладі, який буде і їй до душі, і батькам.